Про події війни говорить Стратком. З 1 листопада навчальні центри всіх складових Збройних сил України перейшли на програму проведення базової загальновійськової підготовки з терміном навчання півтора місяця замість 30 днів, як було раніше. Про це в коментарі «Укрінформу» повідомив начальник Головного управління доктрин і підготовки Генерального штабу ЗСУ генерал-майор Ігор Палагнюк. Нарощення базової загальновійськової підготовки передбачає збільшення тривалості програм вогневої підготовки, домедичної практики та багатьох додаткових ввідних курсів. Швидкі зміни зумовлені практичним запитом військових частин, що виконують бойові завдання на фронті, розповів генерал-майор Палагнюк. В порівнянні з минулою, нова базова програма збільшилася на 78 годин. Зокрема, на 33 години збільшена вогнева підготовка, а кількість навчальних вправ із 23 виконуваних раніше нині відпрацьовується у 45 варіаціях. Додаткова практика також стосуватиметься комплексної тактичної підготовки, дій особового складу щодо БПЛА та РЕБ, військової топографії, технологій війни, заходів бойового досвіду, знань та навичок застосування колективної зброї тощо, повідомив начальник Головного управління доктрини і підготовки Генерального штабу ЗСУ. Як повідомили у Генеральному штабі, протягом минулої доби на фронті зафіксовано 148 бойових зіткнень. Невдачею для загарбників обернулась спроба атаки на наші позиції в напрямку Новоандріївки на Оріхівському напрямку. Тричі противник зазнав поразки, атакуючи оборонні рубежі українців на Придніпровському напрямку. На Гуляйпільському напрямку обстановка без особливих змін. 12 боєзіткнень відбулось за минулу добу на Куп'янському напрямку. Детальніше про дії ворога там в ефірі Суспільного розповів командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Ворог продовжує активні ударно-штурмові дії з застосуванням як легкоброньованої броньованої техніки, так і численної кількості саме живої сили. Користуючись погодними умовами, які є зараз несприятливими, важкопрохідними для техніки, противник переважно вчиняє накопичення і штурми саме за рахунок живої сили, за прикриттям артилерії і інших вогневих засобів, таких, зокрема, як системи реактивного вогню «Град» та «Ураган». Найактивніше ворог наступав на Покровському та Курахівському напрямках. На них прийшлося 132 атаки зі 148 боєзіткнень за минулу добу. На Покровському напрямку українські воїни відбили 39 ворожих атак в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Новогродівка, Крутий Яр, Селідове, Лисівка та Новоолексіївка. На Курахівському напрямку минулої доби сили оборони України відбили 93 атаки російських окупантів біля Іл'їнки, Кремінної Балки, Новоселідівки, Новодмитрівки, Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1400 осіб. Також наші воїни знешкодили 10 танків, 20 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи. Німеччина повертає призов до армії, який був припинений у 2011 році. Відповідні зміни до законодавства були прийняті федеральним урядом. Тепер ця ініціатива має пройти узгодження у німецькому парламенті. Планується, що законодавче врегулювання питання буде завершено до другого кварталу 2025 року, і тоді ж почнеться призов до Бундесверу. Рішенням Кабінету міністрів ми запускаємо нову військову службу. Це наша відповідь на загрозливу ситуацію в Європі. Цим законопроектом ми беремо курс на посилення стримування та збільшення власної обороноздатності, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Наразі мова йде лише про добровільне проходження строкової служби. Згідно правил, 18-річні чоловіки мають заповнити анкету із особистими даними та зазначити, хочуть вони проходити військову службу чи ні. Строкова служба триватиме 6 місяців. У випадку згоди та для отримання додаткових спеціальностей вона може бути продовжена на ще 17 місяців. На першому етапі планується залучити 5 тисяч добровільних строковиків. Загальний задум Берліна полягає у тому, що для забезпечення обороноздатності у поточних умовах необхідні збройні сили розміром у 460 тисяч осіб, з яких 200 тисяч мають знаходитись у резерві. Це за умови того, що наразі штатна чисельність німецького війська складає 181 тисячу осіб, зазначають українські експерти з видання Defense Express.
Сполучені Штати Америки здійснили випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3». Про це повідомили у командуванні глобальних ударів повітряних сил США. «Мінітмен-3» є єдиною міжконтинентальною балістичною ракетою США шахтного базування. Вона може доставити на відстань до 14 тисяч кілометрів моноблочні чи роздільні бойові блоки з ядерними зарядами. Цього разу ракета без боєзаряду була запущена на приблизно 7 тисяч кілометрів, аби влучити в ціль, а саме випробувальний полігон протиракетної оборони імені Рональда Рейгана, розташованого на Маршалових островах. У своїй заяві військові зазначили, що випробувальний запуск «Мінітмен-3» є частиною періодичних заходів, покликаних продемонструвати готовність США стримувати загрози 21-го століття. При цьому в командуванні наголосили, що це випробування не є результатом реагування на поточні світові події. Варто нагадати, що на минулому тижні Північна Корея провела пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасонг-19». Її параметри дозволяють доставити ядерний боєзаряд від Пхеньяну до Нью-Йорку. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.